друзі, всім доброго ранку. У нас вже десь 8 година. Дуже спекотно. Висадив наших. Ось бачите, да? Не пам'ятаю. Кучка задавила. Кучка задавила курча. Дивіться. Я такого ще ніколи не бачу. Як так можна задавити курчу? Я їх півгодини назад тільки ось випустив. Так, початок у нас, я дивлюся, вже почався. Так, добре, пробіжимось тепер по нашому всьому господарству. Зараз я вам покажу. Вон бачите, да? Наші качата вже тут керують. Біля мамки сидять. Вони і там воду п'ють, і тут лізуть в тазик. Так, тепер далі. Далі йдемо зараз по бройлерам. Я після цієї пробної партії, я вам далі тоді розкажу свої помилки, які мені давали поради. Так, дивіться, у мене, якщо ви пам'ятаєте, я придбав 5 голошейок. Голошейки всі живі. І в мене було 25 бройлерів. Оце що в мене залишилося. Десь 20 штук. Ну, 15 бройлерів. 10 бройлерів я вже втратив. Зараз вам даю воду. Поставив таку їм кормушечку. І через, я думаю, декілька днів я вже їх переселю вже в більшу кліточку. Їм поки що це достатньо. Ви бачите, що деякі бройлери вже як бройлери. А деякі ще, ну вже слава Богу, виходив. Це вже радує. Нічого, на опиті ми вчимося. Відео дуже багато різного. І в Ютубі інформації багато. Або це такий був виводок, не можу нічого сказати. Будемо дивитися далі по ситуації. Ну я вважаю, що тут є і моя заслуга. Я потім вам всі ці нюанси розкажу по цим бройлерам. Кормлю я далі. Цим зараз поставлюсь. Приліплю таку мухобоїчку їм. Кормлю я далі, поки що закінчую цим кормом. І далі вже буду переводити на той, що я придбав. Так, тепер йдемо в наш крольчатник. Так, друзі, зразу, що хочу сказати. Рано встаю, курей як випускаю, обробляю оці сідала всі. Повністю обробляю я хлоркою. Придбав пару ось бутилочок. Те, що там можна по-іншому його, але я ось обробляю хлоркою. Звичайною хлоркою. Попіл. Зараз привезу їм полині, накидаю туди, там, щоб ні бліх, не було нічого. Але я думаю, найкраще це ось хлоркою. Обробив сідала. І раз там в неділю. І цього достатньо. Так, тепер по нашим кроликам. Друзі, потихеньку клітки в мене пустіють. Міксоматоз не відійшов повністю. Є деякі очаги,
очаги оце в таких маленьких кроликів. Отам у мене вже ось залишились, зараз покажу. Вон, бачите, їх у мене вже залишилося четверо половин. Да? Да. І оце в таких поки. Хоча вони прокулені, але все одно є. Ну, нема такого масового, як було поначалу, що я забив зразу там двох, там трьох. Поки що такого немає.